Майя працює в Дніпропетровському історичному музеї. 21 червня із собою на роботу вона вперше взяла чотирилапу улюбленицю. Взагалі в мене 6 собак. Це найстарша. Звуть її Хані. Вона порода пенеобретон. Живе в нас 5 років. З'явилася на вулицях села якраз весною 2014 року. Майя мешкає поряд із музеєм, тому щодо участі в акції «Візьми собаку на роботу» не вагалася. Якби до роботи було далеченько, Хані, скоріш за все, лишилась би вдома. Єдиний транспорт, який можна перевозити на сьогодні собаку, то це електротранспорт, тобто трамваї і тролейбуси. Маршрутки собак не беруть з 2007 або з 2008 року взагалі, хоча до цього це взагалі не було проблеми. Зазвичай просто платили 2 квитка, собака сідала в ногах. У музеї Хані зустріли радо. Хазяйка заздалегідь домовилась із керівництвом. Але були й такі співробітники, для кого акція стала несподіванкою. Повз мене пройшло, і коли зранку таке чудо приходить до нашого кабінету, було прикольно. На робочому місці воно якось заспокоює. Майя каже, головне, щоб улюбленець був спокійним і адаптованим до спілкування з людьми. Працівниця лікарні імені Мечникова також має собаку – півторарічного Стіча, товариського і активного. Втім, взяти його на роботу не наважилась. То з пацієнтами, то по палатам, то де ти ще знаходишся. Тобто собаку как бы негде оставить, а з собою її водити дуже проблематично по палатам. Во-первых, вопросы гигиены, естественно, ну и, конечно, негативное отношение у многих людей. Ідея робочого дня із собакою Ганні подобається. Але дівчина впевнена, така акція не для всіх професій. Тим часом офісну працівницю Ольгу навіть відсутність собаки не зупиняє. На роботу 21 червня вона принесла кота. Не в кожного є собака, але взяти з собою друга, я вважаю, що це потрібно. Більше того, смугастий красень в офісі не вперше. Я йшла на роботу і знайшла кошеня. Ну і куди ще одягати? Я взяла і одразу на роботу. Він одігрівся і почав дуже громко мурчати. Ну і вирішили, якщо він так громко мурчить, то це дізель, як дізельний автомобіль. Кожного дня він їздив на роботу, звик до машини. У колективі дизель слугує антистресом. Та й сам не сумує вдома наодинці. Залучити чотирилапих до масового заходу взялися в історичному музеї. Людина та собака ладнають сотні, навіть тисячі років. На честь багатовікової дружби музей розпочинає низку екскурсій. День собак сьогодні, тому вирішили, що нам треба в музеї провести спеціальну екскурсію. Вона буде присвячена собаці археологічній. Перша частина буде саме в музеї, в залі археології, де можна дізнатися всякі історичні факти, а потім ми перейдемо на двір музею. Разом з собаками, разом з лимонадом будемо слухати різні легенди. Таку екскурсію проведуть двічі – 21 і 23 червня о 18 годині. На черзі – історії військових собак. Юлія Бублик, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.